привіт! З вами знову Артур. Мабуть, ви вже багато чого чули про конфлікт між місцевими жителями і батальйоном Айдар в Меліоративному. Цей конфлікт якимось чином оминули українські ЗМІ своєю увагою. Багато вже про нього і писали, і блогери відео випускали. Але я хочу звернути увагу лише на один маленький нюанс – на ставлення бійців Айдару до місцевих жителів. Я скорая! Какой нахуй нормальный? Автоматом ебанули, да? Автоматом ебанули. Вооружены с ножами, с гранатами. Они нам рассказывали, что мы чистильщики, мы приехали чистить вас, пророссийцев, мы будем вас тут всех убивать. Я на танке, у них там один есть бригадир, такой волосатый, но он вроде как у них командующий, там он так сказал. Я на танке заезжал в детдом, я никого не боюсь, я буду всех давить. Они начали стрелять по ногам, вот так ноги нам стреляли, мы так прыгали по ногам, в воздух, везде, так в живот, мужу моему в живот, с ружьем вот так подошел в живот. Такие глаза у него квадратные, он орет. Ви росіяни, ви проросійці, вас треба чистити. Знаєте, після того, як я повернувся з Донецька, мене часто питають, а що справді місцеві жителі вважають, що це ми стріляємо по Донецьку, це наші солдати? Я кажу, да, справді, тому що я їздив в ті райони і я бачив, звідки стріляють, реально прилітають снаряди. І знаєте що, якщо ви скажете, що це там не може стріляти там хтось з ваших родичів чи з ваших знайомих, хто зараз воює на сході, тому що ви його знаєте, він добра людина. Так само я можу сказати, що з моїх родичів, там, із моїх знайомих, з добрих знайомих, ніхто не стріляє. Але якщо ви скажете, чи стріляє от батальйон Айдар, то я скажу, що стріляє і ще й з великим задоволенням стріляє. Тому що для них ці люди, це всього-навсього те, що вони сказали. Они обзывают нас, они нас унижают, оскорбляют, они в нас стреляют, они кричат, я дома у тебя, ты мне еду должна сюда принести. Ну, то есть это защитник, это наш защитник Родины.